Вітаю вас, це «Свобода Лайв» і мене звати Ірина Сисак. Літаки винищувачі від Франції, новий пакет допомоги від США та будівництво заводу від французького виробника установок «Цезар» в Україні – це лише деякі результати візиту українського президента до Франції. Попереду ще перемови Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном у Єлисейському палаці. Наша колега Олена Абрамович у ці дні працювала у Нормандії та Парижі і зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Олено. Розкажи, будь ласка, головне про це. Вітаю, Ірино, я почну. Так, вітаю, Ірино. Я почну з емоційного моменту, який розлетівся світовими медіа. Вчора ввечері Володимир Зеленський був на великій міжнародній церемонії у Нормандії до 80-річчя висадки американських та союзних військ. Тоді це допомогло визволити Францію від німецької окупації в Другій світовій. І ось на цій церемонії були старенькі ветерани, учасники, власне, тієї операції. Їм, можеш уявити, вже по 100 років. Їх знайомили зі світовими лідерами. І коли дійшла черга до українського президента, ветеран хотів поцілувати йому руку. Ось як це виглядало. Ви рятуєте людей. Ні, це ви врятували Європу. Журналісти в Нормандії вигукували Зеленському питання, чи очікує він одного дня висадки західних військ власне в Україні, як це було 80 років тому в Нормандії. Він відповів, що сподівається на це. Хоча сьогодні уже в Парижі, виступаючи перед французьким парламентом, сказав, що Україні потрібно давати більше зброї і, власне, далекобійної, аби не довелося потім висаджувати війська. Чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні. Бо ми з вами не маємо права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що 80 років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Минулого тижня західні ЗМІ припускали, що французький президент може оголосити про відправку військових інструкторів до України саме під час відзначення цього ювілею висадки військ у Нормандії. Проте напередодні Еммануель Макрон заявив, що координуватиме це питання з союзниками. І це важливий момент, бо для введення військ в односторонньому порядку Парижу формально не потрібен дозвіл НАТО. А от колективне рішення вже може означати вступ Альянсу у війну. І Німеччина, наприклад, та США тут категорично проти. Поки що ж Макрон оголосив про надання літаків винищувачів. Lancer une nouvelle coopération. Ми збираємося розпочати нову співпрацю та оголосити про поставку французьких бойових літаків «Міраж 2005», які дозволять Україні захищати свою землю, свій повітряний простір. І тому, починаючи з завтрашнього дня, ми збираємося запустити програму підготовки пілотів і передачі цих літаків. Cession de ces avions. Скільки саме літаків передасть Франція, скільки пілотів натренує і коли саме, Макрон не уточнив, але, за його словами, пілотів тренуватимуть на території Франції, так само і бригаду на 4500 українських солдатів. За словами Макрона, наразі в Україні немає жодного французького інструктора. Ще одна важлива зустріч Володимира Зеленського була з американським президентом Джо Байденом. Байден оголосив про новий пакет допомоги на 225 мільйонів доларів. Власне, це частина цього великого пакету на понад 60 мільярдів, за затримки якого американський президент сьогодні перепросив. Я перепрошую за ті тижні, коли я не знав, що відбувається з фінансуванням. І оскільки в нас були проблеми через деяких наших дуже консервативних членів із голосуванням законопроєкту, який ми мали ухвалити, в якому були гроші, але нарешті ми це зробили, і з того часу, включаючи сьогоднішній день, я оголосив про 6 пакетів значного фінансування. Зараз США та Україна узгоджують безпекові гарантії від Сполучених Штатів. Раніше ЗМІ писали, що це будуть найсильніші гарантії порівняно з усіма іншими аналогічними двосторонніми угодами. Підпишуть їх швидше за все під час наступної двосторонньої зустрічі Байдена та Зеленського. Вона має відбутися в Італії наступного тижня під час саміту G7. Ірино. Дякую тобі, Олено. Це була Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свобода із Парижу.
Ну і про перемовини Зеленського та президента Сполучених Штатів Джо Байдена будемо говорити далі. І про новий пакет американської допомоги, який сьогодні під час зустрічі із Володимиром Зеленським оголосив Джо Байден. Він буде складати 225 мільйонів доларів. В ньому, як повідомляють ЗМІ, будуть ракети до будуть боєприпаси для Хаймерсів, ракети Стінгер. Про це далі ми поговоримо з Іваном Киричевським, експертом військового порталу Defense Express. Іване, доброго вечора. Вітаю вас. Доброго вечора. Давайте почнімо із нового пакету допомоги, який оголосив Джо Байден під час зустрічі сьогодні з президентом Зеленським, як я вже згадувала, у Франції. Пакет на 225 мільйонів доларів. І до нього увійдуть боєприпаси для Хаймерсів, ракети Стінгер, Джавеліни, мінометні та артилерійські снаряди. Як ви оцінюєте цей пакет? Ну, скажімо так, якби там були лише ракети до Хаук, тому що найважливіше, по-моєму, там даним, якщо брати ситуацію з критичною інфраструктурою, то навіть там найважливіше це ракети до комплексів МІМ-23 Хаук, які можуть збивати хоча б дозвукові крила ті ракети і шахеди. От, грубо кажучи, якби було це тільки оці речі, це все рівно, це все рівно був би дуже цінний пакет. Якщо говорити все ж так розгорнутіше, то там навіть дивна така специфічна історія вийшла, що Пентагон вирішив в даному випадку викласти навіть кількісні показники по цьому пакету, тобто не тільки вартість допомоги, але й що там передається, раніше офіційного оголошення, що, в принципі, вийшло доволі дивно, бо останній час Пентагон якби взагалі не розкривав цю кількісну номенклатуру. Там вирішили заодно показати, що цих бронетранспортерів М113 дають десь так, ну, на 2 механізми, чи навіть на 6 механізованих батальйонів по нашому штату, тому що там 200 машин. Ну, так, а якщо... чому ці цифри відкриті, на вашу думку, цього разу? Ну, очевидно, якраз, можливо, аргумент під переговори був, які там мали відбутися або відбулися між там Зеленським і Байденом. Тому, скажімо так, якби там мова була все-таки просто про якісь там поточні потреби закриття по фронту, ну, бо снаряди – це такі розхідники, на жаль, які треба постійно і дуже великих кількостях, бронетранспортери теж, і навіть боєприпаси до Хаймерсів там – була цифра, по-моєму, The Rand Corporation, що нам на цей рік чисто для оборони треба буде 8 тисяч таких от ракет до Хаймерсів. Якщо там переходити до наступальних дій, то всі 25 тисяч, при тому, що ВПК США лише в наступному році потягне зробити максимум 11 тисяч. Тобто, вона, знаєте, якби на перший погляд це насправді на вагу золота, а зважаючи на те, що там ракети до Хауків насправді, то це вже прямо перлина. А що за ці ракети? Ви про них згадуєте як про велику перевагу. Чим вони особливі? Поясніть, будь ласка. Ну, тому що це все-таки зенітні ракети до комплексів середньої дальності, які дозволяють збивати або шахеди ті самі, або дозвукові крилаті ракети. Це старі комплекси, ракети до них старі. Відповідно, ніхто там, заламуючи руки на заході, не буде ставити питання: «Боже, Боже, як це ж так старий там або дешевий російський дрон збивати дуже дорогою зенітною ракетою?» Там ракети такі ж, якби вони, по-перше, там або списати, або відстріляти, але по-друге, в них там лишається ще відповідна бойова могутність, тому, ну, добре, що нам їх дають. Якраз, щоб відстріляти. А наскільки цей пакет покриє нестачу в українській армії? Ви вже згадали про те, що снарядів постійно потрібно. Чи якось закриється ця нестача з цим пакетом? Знаєте, я пропоную, в принципі, щодо будь-якого пакету допомоги, навіть якщо нам раптом там США вирішать ввалити одразу так мільярдів на 20, не ставити питання, вистачить чи не вистачить. Тому що сходу відповідь буде сумна – не вистачить. Нам, якщо брати поточні потреби, які, знаєте, по штату закрити, це треба буквально роздягнути армію США там на танки, снаряди, запаси, ракет. Грубо кажучи, на все їхнє майно, яке в них є зараз, віддати все нам, залишити армію США буквально голою босу, і нам все рівно цього буде недостатньо. Але парадокс в тому, що якби навіть якби забрати ще й ресурси Росії і Китаю, буквально, нам все рівно цього буде, ну, не зовсім достатньо, як на наші потреби, тому в даному випадку не доводиться міряти в стилі «Ой, дали, ну дали недостатньо». В даному випадку просто доводиться зосереджуватись на факті «Добре, що дали», тому що є альтернатива взагалі нічого не отримати, і при цьому якби забувати, що, скажімо так, доволі часто нашим військовим на фронті доводиться воювати кулеметами Максим, які там пам'ятають Другу світову війну. От якщо брати таку от планку, що мінімально, що то воюємо навіть кулеметами Максим, і максимально, що нам треба постійно дуже багато чого, то будь-який пакет військової допомоги від США, з однієї сторони, він не здатен покрити всі наші запити, а з іншої сторони, він все рівно є дорогоцінним, ну, тому що там про речі, які треба ще навчора.
Далі хочу поговорити з вами про допомогу військову від Франції. Напередодні Еммануель Макрон заявив, що Франція надасть Україні модернізовані винищувачі «Міраж-2005». Що це за літак? Чи можете розповісти, на що він взагалі здатен? Скажімо так, якби що на даний момент вже було б там обіцяне Макроном офіційне оголошення по літакам, що за літаки, в яких кількостях, було б якось простіше, так? Виходить, ми з вами будемо намагатися буквально вгадати пальцем у небо, що це мають бути за літаки. Ну тому що, зважаючи на те, наскільки там дуже велика розсип варіантів у французів лише по цих самих «Міражам-2000», то аж якось дико незручно стає. Тим більше, що якби один той самий варіант може для французьких ВПС і для експортних ВПС мати різний функціонал. Ну як ілюстрація, чомусь, скажімо так, згадується, що Макрон говорив саме про «Міраж-2000-5» в половині джерел, в інших джерелах, що це просто про «Міраж-2000». І там чому важливо, що якби «Міраж-2000-5» у французьких ВПС ракети «Скальп» нести не може, а от «Міраж-2000-5» у грецьких ВПС він якраз ракети «Скальп» нести може. Але навіть якщо припустити, що нам дадуть «Міраж-2000» такі, знаєте, в базовій комплектації, котрі, більше під винищувальні завдання, тобто там забезпечення протиповітряної оборони. Ну, все рівно це гарний літак, який, по-перше, для захисту критичної інфраструктури якраз в тилових районах, там, мовно, захід, центр України, збивати дозвукові ракети або ті самі шахіди, у нас є проблема, треба літаків побільше. Ну, а по-друге, навіть якщо брати мінімальну комплектацію, якщо в нас є підрадянські літаки бомби, «Хаммер», французькі керовані, то, знаєте, якось французькі бомби все-таки кидати краще з французьких літаків, якби ефекту більше. Але якщо раптом там в рамках якихось окремих там політичних подобань Макрона нам дадуть літаки «Міраж-2000», які зможуть нести ракети «Скальп», то це відкриває дуже багато цікавих перспектив. Ну, окрім того, що якби доставка французької демократії по відповідним російським об'єктам, так заодно виходить, що нас вивільняються літаки Су-24 в теорії, да, які можна було б віддати під апгрейд під «Таурус», і відповідно хоча б, як мінімум, один аргумент, чому у Шольца не треба трусити «Таурус», і він знімається. Тобто, як я зрозуміла, силам оборони ці літаки підходять. Бо раніше колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат називав цей літак застарілою моделлю для української авіації. Мовляв, у пріоритеті F-16. Тому от якраз питання, чи підходить Збройним силам цей літак? Чи ця версія, чи це залежить від того, чи 2000, просто чи 2005 буде застаріла чи ні, на вашу думку? Знаєте, я досі пам'ятаю його епічну цитату для одного із видань, що «які міражі, скільки можна, але ж кому, як не йому, було б знати, що, скажімо так, в нашому випадку доводиться відштовхуватись від максималістських побажань». Ну, а максималістські побажання такі виглядають: F-16, блок 70, він же «Вайпер», але там черга розписана на після 2035 року. Серйозно. Ну, бо літак по комерційним контрактам, і там десяток коштує $1 мільярд. Ну, це, звісно, можна мріяти скільки завгодно. Дайте нам поновіще F-16. А, скажімо так, і в даному випадку я щось не бентежило, що при всіх бажаннях літати на найновіших F-16, ми будемо літати на F-16, виготовлених там 80-х-90-х роках на європейських заводах. Його щось це не бентежило. Ну, ж таки, якщо говорити про, знаєте, якісь там, бажане і дійсне. Спростимо тут виклад приблизно таким чином. Можна брати максимальну планку побажання, треба відштовхуватись від того, що, скажімо так, найменш потужне, на чому зараз доводиться літати нашим льотчикам, забезпечувати протиповітряну оборону, це МіГ-29УБ, навчально-бойовий, на якому буквально нема радара. Конструктивно радянські конструктори не передбачили, відповідно, в теорії такий от літак навчально-бойовий, він навіть може збивати там повітряні цілі в тилових районах, але для цього шахід чи крилату ракету треба буквально візуально побачити. Звісно, до цього дуже багато коментаторів говорили про те, що ой, «Міраж-2000», він якось не такий, проти російських літаків вести повітряні бій не підходить і тому подібне, але ж нюанс в тому, що французи його не для цього створювали. Вони його якраз під ударні завдання створювали. З таким самим успіхом можна задавати питання, чого Су-24 бомбардувальник погано, чому ми на ньому не збиваємо повітряні цілі? Ну а що, там ж можна повісити Р-60, ракету повітря-повітря. Ну, це просто заодно показує, якби, знаєте, це, скажімо, тут є ще один важливий момент. Нам насправді, західні союзники, розуміючи про те, що там, нам треба об'єктивно 200 бойових літаків, нам оцей варіант з кількома типами літаків пропонували ще на початку 2023 року. Якби, скажімо, ми вели б більш конструктивну позицію, могли вже бути і «Гріпени», і «Єврофайтери» британські, які самим британцям не потрібні, бо
добре живуть. І ті самі міражі F-16. Ну, ми тут, скажімо так, навіть на рівні офіційного курсу впаралися. Ні, дайте нам тільки F-16, відповідно, маємо те, що півтора року пройшло, ну, а ми досі чекаємо, коли будуть F-16. Ну, я думаю, що якби нам треба трошечки зупинитися з курсом, щоб бачити щось старе. Ну, знаєте, добре, що в даному випадку, що нам заодно ці міражі передають як допомогу. Ну, тому що навіть вживані міражі, іноді Франція примудряється продавати так, що ну, по ціні будеш винний, як земля колгоспу. Звісно, ще можуть бути люди, які ставлять питання, що з таким самим успіхом, скажімо так, можна купити десь старі літаки. Але є ще один нюанс. Різні, якщо так говорити коротко, різні профільні агенції аналітичні стверджують, що ми намагалися в окремих третіх країнах купувати літаки варшавського стандарту, але, ну, судячи з усього, російська розвідка цьому змогла завадити. Тому, знаєте, ми не в тій ситуації, коли ми можемо перебирати, що якийсь літак поганий, а якийсь добрий, дайте нам краще добрий. Ми в тій ситуації, коли нам літаки треба на вчора, якщо він може літати і бомбити, все, гаразд, давайте. Ви кажете про те, що F-16 ми чекаємо вже півтора роки, а ці літаки, думаєте, будуть швидше від Франції? Як ви вважаєте? Ну, в теорії... Тобто треба ще просто навчити пілотів, що також обіцяє зробити Макрон? Ну, знаєте, в теорії там можуть бути різні строки, тому що якщо Макрон заявляв про півроку, і, можливо, ці півроку можна рахувати лише там від сьогоднішнього дня. Але ну, ці ж прекрасні пісні, ця прекрасна пісня цитата, які міражі, наскільки можна, вона ж виникала на тлі того, що французькі ЗМІ там робили різні повідомлення, що, мовляв, десь там наших пілотів у Франції вчать із використанням Міраж-2000. Тому, от, там, знаєте, якби з однієї сторони одразу хочеться задерти якусь таку песимістичну планку, що, мовляв, треба чекати мінімум півроку, а можливо там якби і не треба чекати. І наші офіційні речники не дарма нервували, тому що скоріше не тому, що вони там не хотіли отримати якісь літаки, а можливо тому, що щось виплило завчасно. Дякую вам, Іване. Це був Іван Киричевський, експерт військового порталу Defense Express. Спасибі. Ну і про підсумки візиту Володимира Зеленського до Франції, про його зустріч із президентом США Джо Байденом та з президентом Франції Еммануелем Макроном. Зараз будемо говорити із Марією Золкіною, головою напрямку регіональна безпека та дослідження конфліктів Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Доброго вечора вам. Вітаю вас. Пані Марію, скажіть, будь ласка, що для України взагалі означає участь у цій зустрічі з нагоди 80-ї річниці висадки військ союзників у Нормандії? Чим вона символічна? Ну, вона, звісно, символічна тим, що Україна очікує, що не тільки вона буде боротися з Росією, і хоча на сьогоднішній день взагалі не йдеться про участь інших країн, контингентів інших країн в війні безпосередньо з російською армією на території України, але в той чи інший спосіб Україна просуває ідею і знаходить, наприклад, часткову підтримку у президента Макрона в тому, щоб все починалося з тренінгів, а далі в різних якостях можуть з'являтися з часом військові окремих країн-членів Європейського Союзу і НАТО безпосередньо в Україні. Тобто в цьому, звичайно, є символізм, але, як на мене, мета візиту насправді була дещо іншою і більш амбітною. До речі, оглядачі, які стежили за подіями у Нормандії, склалось взагалі таке враження, виглядало так, що Україна там була вчора в центрі уваги. Чи не хибне це враження, на вашу думку? Я б не сказала, що Україна була в центрі уваги, принаймні, якщо подивитися на міжнародні новини про це, то, звісно, були такі кадри, які безпосередньо увагу привертали, але оцінка, в принципі, що це була, я б не сказала, що це було україноцентричне таке висвітлення подій. Скоріше, просто через те, що був достатньо високий рівень зустрічі цього разу на полях, власне, цієї події, зокрема із Байденом, із Макроном, і виступ безпосередньо в парламенті французькому. В такий спосіб, так, дійсно, українському президенту вдалося організувати достатньо насичений візит. Сьогодні вже президенти Зеленський і Байден провели переговори у Парижі. Про що домовлялися лідери України і США? Чи можемо ми говорити зараз про результати зустрічі і які вони, якщо можемо говорити?
Я би розглядала цю зустріч перш за все як підготовку до глобального саміту миру, який відбудеться через тиждень. І ми знаємо, що є ціла низка проблем. Зокрема, для України є великою проблемою те, що самого президента Байдена на цій зустрічі не буде, і це сприймається безпосередньо як політичне рішення з боку Вашингтону, оскільки навіть фізично Байден буде наступного тижня дуже близько в Італії до місця проведення саміту в Швейцарії. І я думаю, що це скоріше пов'язана, ця зустріч вона була пов'язана з цим. Тобто вона більше про звірку годинників, про те, чому і як. Ми знаємо, що позиція Сполучених Штатів за останні декілька тижнів стала більш прямою, зокрема в питанні прийдешнього Вашингтонського саміту НАТО, питанні того, в який спосіб Україні виходити з нинішньої ситуації на полі бою, коли, очевидно, союзники України, партнери України, в тому числі Сполучені Штати, не готові надавати такий обсяг підтримки, який був би достатній для розгрому російської армії і звільнення окупованих територій України. Ось це декілька питань: членство в НАТО, участь Байдена і взагалі погляд Сполучених Штатів на глобальний саміт міру і третє, взагалі, стратегія щодо Росії. Я думаю, це такі три критичні моменти, які зараз багато в чому роз'єднують погляд з Києва на те, як діяти в цій війні з Росією і які рішення мали би ухвалюватися, і як на це дивляться в Вашингтоні. Бо розбіжності є, і я думаю, ця зустріч, вона її основний результат був, власне, в тому, щоб поговорити про це, а не почути запевнення, що підтримка буде надалі Україні надаватися. Ну, але заяв ми ніяких не почули після того. Що могло залишитися за зачиненими дверима цієї зустрічі Байдена і Зеленського? Можливо, я думаю, за зачиненими дверима, я думаю, однозначно був повторений меседж про те, що Україні не варто подолювати питання отримання запрошення до НАТО на Вашингтонському саміті, тому що минулого року така достатньо провокативна, напориста позиція України і самого президента Зеленського, вона викликала цілу низку конфліктів, власне, за лаштунками Вільнюсського саміту, коли було очевидно, що Україні не готові включити на її прохання запрошення в комюніке саміту. Але при цьому Україна до останнього тиснула і робила це публічно. І тоді проблеми були, власне, не тільки між Києвом і Вашингтоном, але, власне, і між східним флангом НАТО, зокрема Польщею, Литвою, які підтримували в цьому Україну і використовували свій арсенал дипломатичний, але так нічого від позиції Вашингтону і Берліна не добилися. От щоб попередити такі сценарії, я думаю, це точно тема не для публічних розмов і не для публічних заяв. І другий момент – це, власне, пояснити, що відбувається з темою глобального саміту миру, тому що за тими документами, які українські журналісти отримали, правки, які до підсумкового комюніке вносяться зараз іншими учасниками саміту, прямо суперечить тому, для чого Україна так наполегливо цей саміт організовувала. Зокрема, там з'являється ідея і позиція про те, що інші формули миру або наближення миру мали би розглядатися, а ми знаємо, що Global Peace Summit, він, власне, для того, щоб нівелювати інші пропозиції, зосередитися саме на українських 10 кроках. І другий момент – це про організацію другого саміту миру, тому що позиція американської адміністрації – це продовжувати дозовано підтримувати Україну, але при цьому аналізувати можливість спочатку переговорів з Російською Федерацією. І от, власне, перспектива другого саміту, на якому може з'явитися якісь або якісь представники Росії, оце, власне, те, що досі публічно не обговорюється, але точно могло бути предметом переговорів за зачиненими дверима між Україною і Сполученими Штатами. Ви згадали також про глобальний саміт миру і про комюніке, яке буде озвучене після цього саміту, про три пункти, які залишилися з тієї формули миру президента Зеленського. Напередодні, до речі, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, спростовував цю інформацію і пояснював, що не все так погано і саміт для України буде успішним. Але чи розуміємо ми, чому Україна погодилася на скорочення цих пунктів? Чи можете пояснити? Ну, те, що там 3, а не 10 пунктів, це дійсно була свідома позиція, тому що для того, щоб залучити якомога більшу кількість країн з Латинської Америки, Африки, Азії, для цього треба було виключити деякі питання, по яких ці країни нас не підтримують. І сама ця формула миру президента Зеленського, вона як меню, як самі представники влади називали, де
можна шукати компроміси, підтримку від інших держав на світовій арені по окремих пунктах, не обов'язково по всіх 10. Тобто 3 з 10 це було свідомо. Але те, що там з'являється зараз, пропозиція прямо зробити згадку про те, що буде запрошена Росія на наступний такий саміт, про те, що не тільки українська формула миру, але й інші пропозиції можуть бути розглянуті, ось це для України небезпечно. Тому що ми пам'ятаємо, були пропозиції і від Китаю, і від Бразилії, і від представників африканських держав під егідою ПАР. І всі вони є різними, і Росія зацікавлена в тому, щоб було умовно десяток таких пропозицій, з яких немає жодної пріоритетної, і треба вивести щось середнє і в мутній воді виловити, так би мовити, те, що Росії буде вигідно. Це мета Росії. Тому для нас небезпека, власне, в цьому. І я, поки не буде оприлюднено підсумковий документ, власне, вже за результатами саміту, ми побачимо, що там немає цих пунктів, я би не сказала, що цей ризик знято. А чому для України було важливо провести цей саміт саме зараз, зважаючи на не найпростішу ситуацію на полі бою, в тому числі? Чому так квапилися з проведенням? Квапилися, я б навіть не сказала, що квапилися, тому що ідея провести цей саміт в 24-му році, вона ще з минулого року перекочувала, власне. Тобто ця ідея, вона озвучувалася ще у 23-му році. Чому це, як на мене, логіка українського ІМЗС і Офісу Президента полягала в тому, щоб якраз таки через відсутність можливостей прорвати російську лінію, російську оборону, проблеми з утриманням власної оборони на деяких ділянках, зокрема в контексті нещодавних подій в Харківській області. Якраз через це була ідея зробити це максимально гучно, зібрати максимальну кількість країн, щоб показати, що якщо переговори і починатимуться, або якісь розмови про можливість цих переговорів будуть винесені на міжнародний порядок денний, то це має відбуватися в тих рамках, в яких це бачить Україна, яких врегулювання конфлікту бачить Україна згідно з нормами міжнародного права і згідно зі статутом ООН, а не з загальними принципами, не з загальними деклараціями. Тому, як на мене, це розглядалося як певна подушка безпеки, щоб започаткувати процес, поставити чіткі маркери, що має бути принципово включено в переговори про переговори. Інакше можна вийти на ситуацію, коли предметом переговорів з не обов'язково прямих з Російською Федерацією, але предметом переговорів про завершення війни буде не українське бачення, а буде, наприклад, якийсь гібрид між всіма тими декількома планами, які вже були. Найактивніше свій план, звичайно, з усіх гравців, які його презентували, просуває Китай. Ви згадали про те, що Джо Байден не буде присутній на цьому глобальному саміті миру, який відбудеться у Швейцарії. А чому? Чому президент американський не виявив бажання приїхати, а відправив віцепрезидентку? Як можна пояснити цей політичний крок? Я маю тільки припущення, яке підтверджується для мене, для аналітика, підтверджується рядом інших дій Сполучених Штатів протягом останніх кількох місяців. Якщо в повітрі вже витає, так би мовити, літає тема можливого початку прощупування якогось припинення активних бойових дій, це не говорить про політичну домовленість з Російською Федерацією, але про припинення активних бойових дій, про спробу припинити вогонь, про це вже і за зачиненими дверима дуже відверто говорять, а в публічному просторі більш обережно, але так само ця тема вже активніше обговорюється, ніж зараз. І от давайте собі уявимо, що можливої підготовки до таких розмов або до таких вже переговорів певних не може собі дозволити американський президент, не може собі дозволити приїхати і безапеляційно своєю присутністю підтримати ту формулу миру, в якій все дуже чітко, жорстко, в якій йдеться про обов'язкове і негайне виведення російського контингенту, про відновлення територіальної цілісності України. Тому що якщо розмова заходить в бік припинення вогню, яким би абсурдним воно не здавалося з української точки зору, але воно не є таким абсурдним з американської точки зору, то як в цій ситуації можна наполягати на
всіх абсолютно на всіх абсолютно пунктах цієї формули миру, хоча безпосередньо на саміті будуть обговорювати тільки три. Тобто ви припускаєте, чи правильно я вас зрозуміла, що сьогодні за зачиненими дверима Джо Байден міг схиляти Володимира Зеленського до поступок, правильно я вас почула? Питати, як мінімум, питати про те, якою є ситуація на полі бою і чи не варто Україні подумати про один з можливих сценаріїв, як один з можливих сценаріїв, спробу організувати стабілізацію на лінії фронту шляхом певного непрямої домовленості, ситуативної про припинення вогню. Тому що в американських колах, зокрема серед американських аналітиків, ця ідея лунає достатньо активно вже. Ну і це насправді не остання зустріч президента Зеленського і Байдена. Попередньо, на наступному тижні, вони матимуть ще одну зустріч на саміті групи семи, і там, ймовірно, буде підписана двостороння угода про безпеку. Які перспективи цієї зустрічі і цієї угоди? Ця угода точно не буде жодною альтернативою членству в НАТО, про яке не є на порядку денному. Це ще одна з дуже важливих заяв останнього часу в інтерв'ю Байдена кілька днів тому. І це пазли однієї і тієї самої картини. З одного боку, не робляться жодних різких рухів в плані надання Україні реальних гарантій безпеки, тому що двостороння угода не передбачатиме, за попередніми планами, не передбачатиме жодної реальної активної участі американського контингенту в бойових діях на боці України в цій війні, це очевидно. З іншого боку, Україні не надаються перспективи, не надається запрошення для отримання таких гарантій в рамках членства в НАТО. При цьому є дуже обережна історія з підтримкою, зі ставленням американської адміністрації до саміту миру, якому вони підтримку надають, відправляючи делегата не того рівня, якого українська сторона очікувала. Тому в мене від двосторонньої угоди зі Сполученими Штатами особливих очікувань немає. Вона повторюватиме логіку угод, які були підписані з Францією, Великобританією, Німеччиною. Єдине, що може відрізнятися і буде відрізнятися суттєво, це те, що обсяги оборонних замовлень на користь України і підтримки України в американо-українській угоді ці обсяги будуть, звичайно, передбачені значно більші, ніж наразі передбачені в угодах з іншими, з європейськими, зокрема, партнерами. Ви сказали про те, що Сполучені Штати не передбачають розміщення своїх військових на території України. І тут я хочу додати те, що сьогодні видання «Політико» писало, що Байден вже відмовляється відправляти навіть американських інструкторів до України. Про це нібито з ним розмовляв телефоном Еммануель Макрон. І ось Байден заперечив через, мовляв, можливість ескалації. Як ви можете пояснити таку позицію? Особливо на фоні того, що Сполучені Штати дозволяють хоча б частково бити по території Росії. Я пояснюю цю позицію так, що ставлення і сприйняття і цілі у американської сторони в короткостроковій, принаймні, перспективі тут відрізняються від цілей і завдань української сторони. І зараз це, на жаль, стає публічно вже зрозуміло і провокує певні вже публічні розмови на цю тему. З точки зору Сполучених Штатів, основна задача – це максимально локалізувати цей конфлікт, залишити його в межах україно-російського протистояння, в тому числі і спробувати знизити рівень інтенсивності бойових дій. Тобто в якості безапеляційного пріоритету сюди не входить негайне, безальтернативне звільнення української території, тому що для американської сторони і, до речі, для європейських партнерів теж були невиправдані очікування минулого року з приводу контрнаступу і, відповідно, було гіперболізоване розчарування його результатами через саме невиправдано високі очікування. І зараз для них ключове – це діяти настільки обережно, що це з української сторони видається абсолютно контрпродуктивним, тому що американські інструктори, так само як французькі чи німецькі, жодним чином не зможуть додати градусу і ескалації тому конфлікту, який зараз точиться. Пані Марія, дякую вам за ваші думки. Це була Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Спасибі вам.
Єврокомісія надала позитивну усну оцінку євроінтеграційних реформ України. Про це повідомила речниця Єврокомісії Анна Пісонеру. За її словами, Україна виконала вимоги, про які йшлося у звіті Єврокомісії у листопаді минулого року. Тож нині відповідає необхідним критеріям у сферах антикорупції, контролю за політичним лобізмом, прозорості статків посадовців і забезпечення прав нацменшин, які були необхідні для початку переговорів про вступ до Євросоюзу, зазначила про це речниця Єврокомісії. Позитивну усну оцінку у відомстві дали і Молдові. Тепер країни-члени ЄС мають вирішити, якими будуть подальші рамки переговорів. Але коли вони розпочнуться? Відомо, що Україна та Євросоюз сподіваються почати офіційні переговори про вступ до кінця червня. Важливо встигнути, адже з 1 липня головувати в Раді ЄС буде Угорщина, яка неодноразово ставила під сумнів майбутнє членство України в ЄС. Водночас, саме через заперечення Угорщини нині представники країн ЄС не змогли погодити рекомендації про початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. Про це розповів Інтерфаксу Україна неназваний європейський дипломат. Обговорення нібито мають продовжити наступного тижня. Про це далі говоримо із Марією Іоновою, народною депутаткою України від Європейської солідарності та членкиною Комітету із питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, яка долучається до нашого ефіру. Пані Марії, доброго вечора вам. Слава Україні. Героям слава. Угорщина сьогодні вкотре заблокувала погодження рекомендацій про початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Формальна причина – це недостатнє виконання рекомендацій щодо забезпечення прав нацменшин. А неформальна причина – яка? Ну, я, мабуть, розпочну з того, що все ж таки в цілому позиція Європейської комісії, коли вона була позитивною, вона є очікуваною. Да? І якраз ця сьогоднішня оцінка, вона була такою усною на прохання представників держав-членів ЄС, тому що ми знаємо, що продовжується обговорення на рівні послів і, скажімо так, на рівні послів схвалення такої переговорної рамки. І якраз оця оцінка Європейської комісії, вона мала за мету переконати саме Угорщину в тому, що Україна виконала всі умови і рекомендації. Але ми з вами знаємо недавню позицію Угорщини, яка, на жаль, керується і, скажімо так, рекомендації більше Російської Федерації для неї важливіші, ніж інші країни-члени ЄС. І ми вже знаємо з вами, що коли ця проблематика була і в березні, коли Єврокомісія доповідала, що було достатньо виконання умов, все одно Угорщина, скажімо так, докладала всіх зусиль, щоб знайти якісь причини. Але сьогоднішня прес-конференція і брифінг якраз представниці Європейської комісії був для того, аби для Угорщини не було якби жодних таких формальних підстав. Те, що м'яч зараз на полі держав-членів, і вони саме мають схвалити дійсно цю рамку до засідання Ради загальних питань 25 червня. Тобто ми все ж таки все одно очікуємо щодо можливої зміни позиції Угорщини. Я думаю, що вона зміниться після загальноєвропейських виборів, які зараз, ви знаєте, якраз ці вихідні будуть відбуватися, і можливо, там зміниться позиція. Тому я думаю, що якраз результат виборів до Європейського парламенту буде мати велике значення, яка буде більшість. Ми з вами знаємо, як в країнах інших країн Європейського Союзу є такі перестороги і, скажімо так, підтримка право-ліворадикальних сил, якраз які, на жаль, теж підтримуються Російською Федерацією. Тому ми повернемось до цього питання після результатів до Європейського парламенту. Ну і з 1 липня в Раді ЄС буде головувати Угорщина. Якщо цього рішення про початок переговорів про вступ не буде ухвалене до кінця червня, як сподіваються сторони, то коли буде можливість повернутися до цього питання? Чи варто взагалі на період головування Угорщини сподіватися на якісь рішення? Чи потрібно відкласти будь-яку перспективу прогресу в цьому питанні? Ну, ми з вами пам'ятаємо, насправді, що такі почалися і політичні сигнали, що стосується позбавити Угорщину головування в ЄС. І я думаю, що у Європейського Союзу достатньо деяких механізмів і аргументів, які би призвели до того, щоб Угорщина все ж таки адекватно дотримувалася тих
правил і внутрішніх процедур, які існують в Європейському Союзі, і завдяки цим процедурам і рішенням якраз Угорщина і стала членом Європейського Союзу, бо вона того всього дотримувалася. Але ми з вами знаємо, протягом скількох років, на жаль, теж Європейський Союз, скажімо так, не в повній мірі реагував на ті недемократичні перетворення, які були всередині Угорщини. Це, до речі, стосується не тільки парламенту, не тільки виборів, це стосується і медіа, ми з вами пам'ятаємо. Тобто це говорить про те, наскільки важливо відразу адекватно реагувати на ті порушення, які якби не згідно тих цінностей і принципів, які відстоювала та чи інша країна при вступі до Європейського Союзу. Ми з вами знаємо, що питання нацменшин, ну воно навіть не питання останнього року. Завжди, знаєте, якось будуть угорці знаходити кому крапку, що їм там щось не подобається. А ми виходимо з своїх державних інтересів. У Угорщини, на жаль, зараз не є інтереси теж Європейського Союзу. І про це теж країни Європейського Союзу мають чітко, скажімо так, зазначати і розмовляти з Угорщиною. Тому що, ще раз повторю, є механізми, які можуть поставити Угорщину так само на місце. В контексті європейської інтеграції є ще одне важливе питання, яке я хочу з вами обговорити. Англійська мова стане однією із мов міжнародного спілкування в Україні. Такий статус для неї передбачає закон, який днями ухвалила Верховна Рада. Що про цей закон, про англійську мову думають кияни? Ми розпитали людей на вулицях міста і давайте послухаємо, що вони сказали нам. Треба українцям знати англійську мову? Звісно, треба. Мови треба знати, це ж розвиток людини. Чим більше мов людина знає, тим краще. Тому, звісно, треба. Для роботи дуже потрібно, тому що ті, хто знають англійську мову, їм платять більше грошей. Це варто не тільки українцям, а всім. Зараз майже на всіх вакансіях, які мають гарну зарплату, треба англійську мову. Обов'язково від рівня B2 і більше. У нас навіть в університеті був день роботи і дуже багато компаній різних. Коли ми до них підходили, вони запитували, яка у нас спеціальність. Ми на китайській філології. Ми кажемо, ми вивчаємо китайську. Вони такі, а що у вас з англійською? Ну, типу, я завжди був за англійську. І якщо вона буде просуватися на всіх рівнях, це круто. Загалом підтримую, але треба було більше підтримувати українську мову. Набагато більше. Тому що, ви знаєте, я весь час за кордоном і... З прикрістю хочу зазначити, що дуже багато російської. Так, да, гарна ініціатива. Я думаю, треба вивчати англійську мову. Це правильно. Правильно. Я проти того, щоб так, змушували, щоб десь спокійно, треба поступово і все буде гаразд. А щодо кінотеатрів, якщо будуть крутити англійські фільми з субтитрами, це буде дуже добре, але я ще чула, що хочуть зменшити озвучку українського кіно, це, я вважаю, погано. Треба спершу розвивати українськомовне кіно, а вже потім додатково можна розвивати англійськомовне. Пані Марія, як чуємо, більшість опитаних все ж таки підтримує цей закон про англійську мову. Що цей документ дає Україні? Як ви можете пояснити, які будуть практичні результати для українців? Ну, давайте чесно. Я впевнена, що не всі наші громадяни знають детально норми цього законопроекту. А розкажіть, будь ласка, які там норми? Воно звучить, знаєте, назва завжди дуже добра, але... Коли ми переходимо до змісту, то там є питання. Знову ж таки, ніхто не проти англійської мови. Але мені здається, що нам зараз треба пріоритизувати, яка мова для нас найголовніша. А це українська мова. Тому що зараз це питання безпеки. Ми з вами почули і від молоді, і дуже багато думок в контексті того, що забагато російської мови. Ми маємо теж про це чесно говорити. І мені здається, що якраз коли йде особливо компенсація за дубляж кінотеатрами, які будуть дублювати англійською мовою, хотілося б, знаєте, щоб ми такі програми такої лагідної українізації все ж таки більше пріоритизували і пропагували українську мову. Ви знаєте, що даний законопроект, рік він обговорювався, і нам дуже часто закидали те, що це питання євроінтеграції. Але перший міф. В жодній державі країни Європейського Союзу немає спеціальних законів, що стосуються англійської мови. Це просто неправда.
І тому, чому у нас такі закони і немає такої, ну, скажімо так, вимоги для того, щоб теж цей законопроект був прийнятий. Ну, ми намагалися все ж таки відстояти українське кінодублювання і кінопрокат. І я теж вважаю, що суспільство, ну, досить активно долучилося до обговорення цього і змогли вилучити законопроект, ну, якби оцю більш небезпечну норму, і це найважливіше. Але пане Марія, ми з вами знаємо, що в нас залишається менше хвилини. Я лише хочу сказати, що там тільки 10% передбачає цей закон, що будуть фільми англійською мовою показуватися в кінотеатрах. І якщо там не будуть розкупляти квитки на них, то держава буде компенсувати. Тобто ви вважаєте, що ця норма небезпечна. Дуже коротко, буквально 30 секунд. Я ще раз повторю свою думку. Знаючи англійську мову, і хотіла би, щоб дійсно українці більше говорили англійською мовою, тому що ми йдемо на шляху до Європейського Союзу і НАТО. Але в першу чергу пріоритети, наша фракція це відстоювала, що пріоритизація, і якщо є якісь зайві, як то кажуть, кошти і програми, йшли більше на українську мову. Ми маємо з вами відчувати цей час, коли все ж таки пріоритизація має бути українською мовою. Повірте, дуже багато подорожує в регіонах, потягах. Дякую вам. І ми маємо захищати більше українську. Дякую. Це була вам. Марія Іонова, народна депутатка України від Європейської солідарності та членкиня Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Свобода Лайв повернеться в ефір уже в понеділок. Залишайте вподобайки під нашими випусками та підписуйтеся на соцмережі Радіо Свобода. До зустрічі.